Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. У Дніпропетровській області співробітники СБУ затримали російського агента, який збирав для окупантів інформацію про місця дислокації та переміщення ЗСУ. Згодом з'ясувалося, що затриманий із найближчого оточення екс-нардепа Іллі Кива, який втік до Росії від українського правосуддя. Зрадником виявився місцевий бізнесмен у сфері IT, який залишився у Дніпрі, щоб вести підривну діяльність на користь окупантів. Найбільше його цікавила геолокація українських підрозділів ППО. З Кивою він був знайомий ще з 2014 року. Саме за пропозицією нардепа-зрадника підприємець очолив одне з міських громадських об'єднань, яке підконтрольне керівництву забороненої ОПЗЖ. Уже після повномасштабного вторгнення він збирав інформацію про позиції ЗСУ та координати об'єктів критичної інфраструктури. Розвіддані передавав через анонімні телеграм-канали, створені спецслужбами РФ. Ці відомості окупанти використовували для ракетних ударів по місту і планування диверсій. Вдома у підозрюваного виявили мобільні телефони та комп'ютерну техніку з доказами. Йому оголошено підозру за частиною 2 статті 111 «Державна зрада», вчинена в умовах воєнного стану ККУ, та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Днями СБУ знешкодила в Києві угрупування «Патріоти за життя», яким керував депутат-зрадник від ОПЗЖ Ілля Кива. До його втечі в РФ ці патріоти вчиняли провокації під час масових заходів для розхитування суспільно-політичної обстановки в Україні. Нагадаємо, зять Іллі Киви Денис Верещака, про загибель якого раніше повідомив екс-нардеп-колаборант, виявився живим і воює у лавах ЗСУ. Телеканал PTV оприлюднив відео із живим Верещакою у формі бійця Збройних сил України, повідомляє інтернет-видання «Полтавщина». Верещака є чоловіком Катерини Киви, дочки Іллі Киви. В ефірі телеканалу «Росія-1» Кива заявляв, що його зятя викрали 28 лютого на роботі. Але мені потім повідомили контррозвідники про те, що його більше немає в живих. І це трагедія, яка торкнулася мене особисто, говорив Кива. Катерина Кива, донька Іллі Киви, за квотою партії ОПЗЖ очолювала департамент Полтавської міськради з питань реєстрації. Він же юридичний департамент. Від 11 березня 2021 року до 28 березня 2022 року. Іллі Кива був позбавлений депутатського мандату 15 березня 2022 року. Спочатку повномасштабного російського вторгнення є постійним гостем пропагандистських ток-шоу на російському телебаченні, де публічно підтримує знищення української державності. Водночас ще у 2014 році Кива представляв блок «Правий сектор Схід» та був помічником лідера «Правого сектора» Дмитра Яроша. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.